рогалики з ледем. Це благодійний ярмарок, на якому волонтери Нетішина продають виготовлені майстрами, декоративні вироби, сувеніри та здобу. Булочки у вигляді пташки. Їх вони назвали «Птахи перемоги», розповідає волонтерка Антоніна Радушинська. Спочатку це були наші власні фінанси. Ось потім ми залучили мешканців до збору коштів. Далі ми організували акцію «Ярмарок птахи перемоги», продаємо булочки у вигляді пташок. І відповідно з цього всього ми беремо гроші. До речі, наші пташки продавалися в Канаді, в Англії, в США, в Польщі. Тут дівчата розкладають медикаменти і аптечки для військовослужбовців. Ще завезли літню форму, берці, наколінники, каремати. Але не все отримують вчасно, каже волонтерка Інна Судак. Жінка розповідає, зараз важче, ніж у 2014 році. Наші хлопці з міста нашого, біля 400 хлопців, і ми знаємо, що їм треба все. Ми захвачуємо села, такі як Комарівка, Кривин, Білотин, також вдягаємо цих хлопців. І є поставки, затримуються. От, наприклад, берці нам відшивали в Бердичеві, немає шкіри, то немає резини на підошву, затримки йдуть, а ми ж знаємо, що хлопці там босі. І ми тканину шукали, чи то на розгрузки, чи то на форму, ми десь там шукали шляхи, доставали, дівчата Славута нам багато відшиває. Проблемним є розміра 64, хлопці в нас такі гарні, наші справжні козаки, ну з цим є проблеми. Ще розповідає Інна Судак, у волонтерів бракує коштів. Ми працювали в Чехії, ми працювали в Польщі, наші дівчата. Зараз в Польщі звідти тарабанять агроменні передачі, тому що багато чого немає тут. А справді цього дрона ми от купували, він був тільки в Польщі, в офіційного представника. Фінансів не вистачає, тому що люди втомилися, але я завжди наголошую, що хлопці втомилися більше, їм там важче, і ми тут можемо витримати все, тому що ми спимо в своїх ліжках, наші діти граються на своїх майданчиках, і ми все подолаємо, нам треба все туди зараз. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.